Пожежа у торговому павільйоні поблизу будинку меблів на площі Незалежності знищила товар відразу кількох яток. Вогонь розпочався пізно вночі в приміщенні магазину «Конфіскат». Гасили його відразу 7 екіпажів пожежників, ніхто не постраждав. Більше знає Іван Герасимчук. Вогнем знищило чи не увесь товар, збитки ще не підраховували. На камеру нам розповідають, в магазин розбили вітрину та кинули коктейль Молотова, від чого постраждали і сусідні ятки. Там поплавило і розбило вікна та пластикові двері. Орендарі скаржаться, товар не повернути. Та ще й приміщення нині знеструмлені, тож торгувати навіть в непошкоджених крамницях неможливо. Більша частина павільйону знищена. Да, повністю міняти все, тому що із-за температури взорвали стекла, встановленню не підлежить весь стеклопакет, тому треба міняти, тут буде все. В ДСНС розповідають, гасіння пожежі ускладнювалось наявністю легкозаймистих матеріалів. Працювали 39 рятувальників, площа пожежі складала 400 метрів квадратних. Через те, що в павільйоні знаходився товар, взуття та одяг, тому полум'я дуже швидко розповсюджувалось. Менш ніж за годину пожежа була ліквідована. Збитки за товар власникам доведеться понести самостійно. Приміщення не були застраховані. Іван Герасимчук, Валентин Мірза, 7 канал.